вас є 140 чоловік. Якої ви маєте моральне право говорити за 11 тисяч чоловік? Рішення, які би ми не приймали, вони не несуть юридичної основи. Ми можемо поговорити. Ми планували обрати свої питання. Прийшла до нас на своїх зборах. На своїх зборах. Вони вже доконали до самої смерті народ. Як агіт, як уся ваша держадміністрація. Державне агентство лісових ресурсів подало подання з позитивною характеристикою на Василя Омеляновича. Я вважаю, що його варто погодити. Булися на Майдані мільйон разів і чули, що це питання це піднімало много разів. А ви просто проігнорували. 5 років перед Василем Омеляновичем під санітарну рубку дуба зрубано 25 гектарів, то за 4 роки керування його було зрубано 45. Скільки сте посадили половину ліса на то, що сте виробили? У нас кожен гектар посаджений. Це потихеньку все почали перевращати в балаган. Діло в тому, що одній половині буде добре, як і другій половині буде недобре, як і. Я перший раз прийшов на ваші збори. Ви мене розчарували сильно. Практично ви дуже тісно співпрацювали із минулою владою, а кажемо так, як є. Ну, практично то є для нас, то є найбільш такий шок для всіх нас. А ви не прощаєте? Хочу сказати, запитати Василя Омеляновича. Пішли проти вас 3 чоловіки, і ви їх що зробили? Звільнили по статті. Чому тот листок бігає по колективу, я дивлюся, і всі під розпис, знаходячися тут, підписуються, щоб мали бути тут на місці? Село Шаланки свій вибір зробив. Тут 250 підписів.